позовних вимог в даному випадку. Тому я вважаю, що мало того, що вони некоректно сформульовані, по-друге, я вважаю, що посадові особи ДАБІ України діяли в межах і у спосіб, визначений законом, а саме порядком номер 461, витребовуючи виконавчу документацію. Тому що суд, як судова установа, не може прийняти рішення за компетентний орган, яким є ДАБІ, який наділений певними функціями щодо перевірки цього будинку, який має саме найвищий ступінь небезпеки до експлуатації. Тому ваша честь вчинити певні дії і зобов'язати видати сертифікат, я вважаю, що дане формулювання не може бути прийняте, оскільки суд може зобов'язати розглянути заяву чи ще будь-яку дію вчинити, але з точки зору компетентності не може прийняти таке рішення. Також було багато посилань на те, що законом передбачено виключно два документи. Але, ваша честь, я хочу звернути увагу, що закон про регулювання містобудівної діяльності, він наділяє Кабінет міністрів низкою повноважень щодо прийняття процедурних нормативно-правових актів, якими є постанова номер 461. І в даному випадку, оскільки дана постанова не визначає, яким саме чином має вчиняти дії в межах чинного законодавства працівник ДАБІ України для з'ясування питань достовірності відомостей та отримувати документацію від замовника будівництва, я вважаю, що в даному випадку посадові особи діяли у межах і у спосіб, визначений законом. Крім цього, ваша честь, я прошу звернути увагу суду на те, якщо, не дай Боже, виникне будь-яка ситуація, не думаю, що суд зараз візьме на себе відповідальність про професійно прийняті рішення, які мають приймати відповідні фахівці, стосовно того, якщо будинок побудований не відповідно до норм. Тому, ваша честь, я прошу це врахувати і відмовити апелянтам задоволення апеляційних скарг. Рішення залишити без змін першої інстанції. Тим більше, ваша честь, що є у замовника будівництва безліч можливостей подати заново дану заяву і надати виконавчу документацію. В цьому немає жодної проблеми, тим більше, що порядок номер 461 передбачає це. Після усунення недоліків замовник має право подати заново заяву. І все, і отримати сертифікат. Правом репліки хтось бажає? Так. Немає? Судові дебати закінчено, суд видаляється до нарадчиків. Все ж таки, яке ви очікуєте рішення? Я очікую законне і справедливе рішення, оскільки відповідальність за будівництво має нести замовник будівництва, Державна архітектурно-будівельна інспекція, а не суд. Ну, не може замовник будівництва використовувати цей шлях. Просто не може. Thank you.
справі з адміністративним позовом товариства зазначеним діяльністю Федеральної державної архітектурно-будівельної інспекції України. Третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, приватне акціонерне товариство холдингова компанія «Київміськбуд». Третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Чернецька Ганна Миколаївна, Романюк Олег Володимирович Кож, Лариса Іванівна, про визнання нечинної відмови та зобов'язання вчинити певні дії, керуючись статтею 241, 242, 243, 308, 310, 315, 317, 321, 322, 325, 329 Кодексу адміністративного судочинства України, колегія суддів Київського апеляційного адміністративного суду встановила. Апеляційні скарги товариства з обмеженою відповідальністю «Фербане» та приватного акціонерного товариства холдингова компанія «Київміськбуд» задовольнити. Рішення окружного адміністративного суду міста Києва від 2 квітня 2018 року скасувати. Прийняти нову постанову, якою адміністративний позов товариства з обмеженою відповідальністю «Фербане» до Державної архітектурно-будівельної інспекції України, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, приватне акціонерне товариство холдингова компанія «Київміськбуд», треті особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Чернецька Ганна Миколаївна, Романюк Олег Володимирович, Кож Лариса Іванівна, про визнання нечинної відмови та зобов'язання вчинити певні дії, задовольнити. Визнати протиправною відмову Державної архітектурно-будівельної інспекції України 29 червня 2017 року, зазначається номер у видачі сертифіката будівництва житлового будинку з будованими приміщеннями на вулиці Горлівській 215 АББ у Дарницькому районі міста Києва. Зобов'язати Державну архітектурно-будівельну інспекцію України видати сертифікат на об'єкт будівництва житлового будинку з будованими приміщеннями на вулиці Горлівській 215 АББ у Дарницькому районі міста Києва. Постанова набира законної сили з дати її прийняття та може бути оскаржена в касаційному порядку до Верховного суду в строк, визначений статтею 329 КАС України. Суддя, доповідач, судді, підписи, судове засідання оголошено закінченим. Повний текст рішення буде виготовлено у наступний вівторок. Зранку прийдете, отримайте. Хто не прийде, на правому поштовху. Ганьба! Коррупция! Умнички! Наконец-то дом! Сколько стоит такие? Переходите працювати. Коперника здали, це здали. Ганьба вам, як вам спиться вообще? Що? Та хай вони спать тут. Что, неужели правды в Украине нет, да? И судей нет? Сейчас шмар. Я просто, ну, даже как-то бы хоть скрытно, а не так откровенно. Не, ну так откровенно. Уже съемки капитальные были. Понимаешь, они ремонтируют. Разобрали документы? Разобрали? Прокоментуйте рішення суду Київського апеляційного адміністративного. На мою думку, абсолютно незаконне рішення, оскільки наразі суд зараз замінив собою Держархбудінспекцію України, яка відмовила в видачі сертифікату готовності на новозбудований будинок з значними порушеннями державних будівельних норм. Наразі по даному провадженню щодо дій ДАБІ України НАБУ розглядає кримінальну справу. В Дарницькому управлінні поліції розглядається також 5 кримінальних справ, які об'єднані в одне провадження. От. Крім того, вчора прийшла ухвала суду Верховного щодо того, що відкрите касаційне провадження щодо видачі дозволу на будівництво. Тому я вважаю, що наразі ДАБІ України просто фактично відсторонено від його компетентних прийняття компетентного рішення і замінено це судом. Хіба ці судді зможуть відповісти за ті порушення, які, не дай Боже, будуть, якщо будинок, щось з будинком відбудеться? Тому стосовно будівельних норм має приймати виключно компетентний орган, а не суд. Тут не порушена була абсолютно процедура.